Регулярно відвідують зоокуточок у парку Чекмана, що в обласному центрі, хмельничанка Марина разом із своїми дітьми. Ми вже протягом 2 років приходимо сюди практично щодня. І знайомимося з новими мешканцями, з старими мешканцями, приходимо годувати і корисно проводити час. Діткам які найбільше тваринки подобаються? Вірунь, тобі які найбільше подобаються? Які мені? Маленька коза. Козенятка маленька. Козенятко. Мишки, синки. Скажи, мені всі подобаються. Мені всі подобаються. Після зимової сплячки у зоокуточку прокинувся бурий ведмідь на кличку Балу, розповів інженер комунального підприємства «Парки та сквери» Тарас Панасюк. Каже, у звіринці хижак проживає із народження 4 роки. Він вже останні 2 роки регулярно осінню впадає в сплячку, зимою спить і так навесні прокидається. Заснув він в той рік десь кінець листопада, початок грудня і прокинувся от десь 14-15 лютого. Так, почав прокидатися, але десь тижня півтора назад вже почав так активно вести життя. Чоловік говорить про ознаки пробудження бурого ведмедя. Весною, після того, як він прокинеться, ми бачимо, що він починає виходити з його берлоги, з його будиночку, і починаємо давати їсти. Зазвичай це спочатку посилене харчування, тому що він зимою нічого він не їв. Додаємо вітаміни, мінерали, мікроелементи, всякі фрукти, овочі домішуємо і варимо м'ясні бульйони, каші. За словами Тараса Панасюка, всього у зоокуточку налічується 20 видів тварин. Крук у нас є, яструб, потім соколи є, сови, кролики, нутрії, овечки, кози, свині в'єтнамські, поросята, кури декоративні, індик, цесарка, фазани, ще є шиншили, морські свинки, черепахи. Лелека є один, лисиці є, одна руда, друга чорнобурка. Інженер комунального підприємства говорить, кількість відвідувачів зоокуточку змінилася. Зараз відвідувачів менше, чим брати порівняно минулий рік. В минулому році це було якби масово переїзд людей, біженців, мігрували вони на захід, і дійсно в парку, і взагалі було більше людей в місті Хмельницькому, і відвідувачів, відповідно, в зоокутку теж було більше. Як правило, зима, початок весни – це такі малолюдні місяці, вже більше, коли потепліє, відповідно, батьки з дітьми приходять в парк відпочивати, і тоді кількість відвідувачів підвищується. За словами Тараса Панасюка, зоокуток працює кожного дня з 10 до 18 години. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.